Під час Другої світової війни бомбосховища по всій Європі рятували людські життя. А потім багато десятиліть вони стояли законсервовані. Та двоє британців знайшли їм нове застосування. Тепер в одній із цих міцних споруд вирощують зелень для салатів. Ферма розташована на 10-му підземному поверсі, на глибині 33 метрів під Лондоном. І тут використовують лише економічні та екологічні технології. А врожай збирають увесь рік. А вирощують гірчицю, редьку, коріандр, руколу та базилік. І постачають до лондонських кафе та ресторанів. Найкращий спосіб пояснити – це самому зробити.